вечора. В ефірі телеканалу «Київ» програма «На часі». Мене звуть Альона Зінченко. Обговорення головних політичних підсумків дня до вашої уваги. Гість студії програми «На часі» сьогодні Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Вітаю вас. Доброго вечора. Шановні глядачі, я нагадую, що ви можете телефонувати до нашої студії. Ми працюємо в прямому ефірі, тож, будь ласка, телефонуйте, ставте свої питання і висловлюйте свої думки. Ну і запитую вас, традиційно нашого гостя, власне, якщо вважаєте головним за сьогодні, за найближчий час, які новини? Ну, безумовно, головна новина – те, що вступив в дію закон про антикорупційний суд, і президент подав технічний закон щодо його запуску. Там, це просто треба по закону про судоустрій. І, вочевидь, сама процедура запущена і вже має почався процес реалізації цього закону. Як швидко він почне дійсно працювати, на ваш погляд? Ну, скажімо так, всі хочуть, щоб було якомога скоріше. Вочевидь, питання, хто буде серед міжнародних експертів, як будуть подавати кандидатуру. Фактично, процедура може затягнутися, хоча, я так розумію, всі сподіваються, що вже десь на кінець цього року, початок наступного, він має бути сформований і десь почати працювати, ну, як хоча б в першій половині наступного року. Зрозуміло. Давайте ще одну тему обговоримо. Буквально нещодавно стало відомо, що четверо дітей постраждали від вибуху в старому автомобілі. Один із них знаходиться у комі. Надзвичайна подія сталася в Святошинському районі Києва. На вулиці Чорнобильській стояла припаркована стара машина, яка давно не їздила. У її салоні діти знайшли металеву коробку від чаю, яку хтось поклав вибухівку. Вибухівка у машині. Саме у цій старій Волзі заклали небезпечний предмет. Сховали його у коробці від чаю. Покинута машина завжди була відчиненою, і діти із сусіднього майданчика часто залазили в неї. Та цього разу натрапили на небезпечну знахідку. Бляшанку до рук взяв 5-річний хлопець. Тоді і пролунав вибух. На травмпункт 17.20 поступила перша карета з пацієнтом 5 років, которая доставила скорую помощь с множественными осколочными ранениями лица, головы, верхних, нижних конечностей, грудной и брюшной полости. То есть по мере диагностики выяснилось, что там есть проникающее ранение в сторону лицевого скелета, в сторону черепно-мозговой. Он сейчас в операционной, и будут ему оказывать офтальмологи и челюстно-лицевые хирурги первую помощь необходимую. По стабилизации состояния там будет тактика меняться. Сейчас пока мест он наиболее тяжелый. Крім хлопчика, постраждали ще троє дівчаток – 9, 10 та 12 років. Їхній стан кращий. Три дівчатки, состояние їх стабільне, і вони зараз, оказується, їм вся первична допомога і обробка ран, і вони будуть переведені в відділення ортопедії та травматології, одна в лор-відділення. Розчавлені тим, що сталося, в коридорах чатують рідні поранених діток, молять Бога про допомогу і чекають диво від лікарів. Задовільний стан. Її зараз привезли на перев'язки, витягувати осколки. Сказали, що може щось буде шити і витягувати осколки. Гучний вибух сколихнув увесь мікрорайон. Сусіди розповідають, як бігли до дитячого майданчика і побачили закривавлених дітей, як викликали швидку і поліцію. Услышала страшный взрыв и выбежала, потому что у меня старший мальчик сидел тут на улице. И увидела, что детки в крови и с мамой мальчика, который больше всего пострадал, подбежали, а там ребеночек лежал уже вообще там ужас, один без сознания. За словами місцевих мешканців, автомобіль «Волга» понад 10 років стояв без руху і був своєрідним атракціоном для малечі. Вочевидь, вибухівку у нього підклали нещодавно. На місці події працювали слідчо-оперативна група поліції на чолі з керівництвом столичного лавку і вибухотехніки. Слідчі ситуацію не коментують. Богдан Броненко, Олександр Степанов, телеканал «Київ».
Ця подія сталася близько 5-ї вечора на вулиці Чорнобильській Святошинського району. Поліція досі ніяких коментарів не дає. Розпочато кримінальне провадження за першою частиною статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Скажіть, будь ласка, що це таке відбувається останнім часом в столиці України серед білого дня? От взагалі, звідки береться ця вибухівка в кінці кінців? Чому страждають діти? На превеликий жаль, ми не маємо забувати, що ми сьогодні живемо в країні, яка веде війну. І ми бачимо, що, в принципі, перше, багато зброї на руках, багато гранат. І, з іншого боку, не варто забувати і про діяльність російських спецслужб. Тому що це було, нехай дасть відповідь слідства, тому що це мог бути і тероризм, це могла бути і недбалість, хтось спрятав, перепрятав. Але, знову ж таки, вочевидь, що дітей треба навчати, привчати до того, що дійсно, на превеликий жаль, зараз така ситуація, що треба бути обережними. А який комплекс заходів мають проводити правоохоронці, щоб такого не відбувалося? Щоб виявляти, власне, такі от речі, виявляти, в кого на руках є зброя і такі от вибухові пристрої? Ну, питання в тому, що зараз вже намагаються це робити, наскільки я знаю, в зоні операції об'єднаних сил набагато більш жорсткі режими і так далі. Але тут є інша проблема. Коли ми справедливо вимагаємо від правоохоронців, щоб вони слідкували за всім і так далі, знову ж таки, на превеликий жаль, от, навіть повну безпеку не може забезпечити тоталітарні країни, де буквально на кожному кроці може зупинити поліцейський і обшукати. Вочевидь, що тут, скажімо так, спільна справа громадян і держави, коли правоохоронці мають бути пильними і мають бути пильними громадяни. І слідкувати, дивитися і так далі, тому що, ну, на превеликий жаль, знаєте, тут, мабуть, нам на пригоді може бути досвід Ізраїлю, де фактично суспільство живе в такому надзвичайному режимі вже 40 років. І якось вони навчилися, дійсно, і те не завжди це виходить. Ну, дійсно, ви правильно сказали, що не виключено, що вибухівку підклали спеціально для того, щоб розхитати ситуацію, залякати суспільство. Ну, тоді питання, а чи достатньо працюють в цьому напрямку наші спецслужби? Ну, знаєте, справа в тому, що, знову ж таки, спецслужби, вочевидь, що якісь резонансні події, і так далі, от як історія з Бабченка, яке виходить назовні, вдалі операції спецслужб, як правило, вони нікому не відомі. Тому що якщо їх зуміли убезпечити від проблем, то зазвичай про це СБУ не повідомляє, тому що, як правило, це в першу чергу робота агентури. І той же голова СБУ казав, що буквально за декілька років було тільки в Києві 400, скажімо так, вдалося попередити 400 актів тероризму. Це багато, але, знову ж таки, завжди на громадянам завжди справедливо хочеться, щоб нічого цього не траплялося. Але, знову ж таки, на превеликий жаль, ми живемо в такій ситуації, коли країна веде війну, коли дійсно на руках у багатьох людей є зброя, і не тільки, а і гранати. Які, скільки от, фактично в останній тижні, місяці ми чули повідомлень про вибух гранат? Достатньо. Таки, так. Добре, будемо спостерігати за станом цих дітей. Поки давайте до наступної теми перейдемо.
Крим російський, бо там усі говорять російською. Таке сьогодні заявив президент США Дональд Трамп лідерам Великої Сімки. Про це стало відомо з кількох джерел у дипломатичних колах. Трамп також цікавився, чому лідери стали на бік України, адже, за його словами, Україна – одна з найбільш корумпованих держав світу. Нагадаємо, президент США Дональд Трамп перед вилітом на саміт G7 підтримав повернення Росії до клубу найбільш впливових держав світу. Що означають, на ваш погляд, такі слова Трампа? Те, що відбувається такий радикальний відхід від політики США стосовно України, стосовно Росії? Тепер уже Трамп симпатизує Путіну, чи як це все розуміти? Ну, тут варто цю проблему розбити на дві частини. По-перше, те ЗМІ, яке це повідомило, воно не належить до, скажімо, надійних, і зазвичай в самих Штатах її називають інформаційна помийка. Але вочевидь, що не дарма ця інформація з'явилася саме зараз, після достатньо серйозних сварок під час засідання G7 і після заяви Трампа про необхідність повернути Росію, вочевидь, скажімо так, має підштовхнути і збурити суспільство. Тому що я, наприклад, не вірю в такі слова, тому що є один нюанс. Коли Сполучені Штати надали Україні джавеліни, це високотехнологічна зброя. І це комплексне рішення. Чому воно важливе? Це не тому, що це посилить здатність українських збройних сил протистояти Росії. Зрозуміло. Так. Усі нюанси стосунків України та США будемо обговорювати далі. Зараз йдемо на невеличку перерву. Дочекайтеся. В ефірі продовження програми «На часі». Дякую, що залишаєтесь разом з нами. Телефонуйте до нашої студії, ставте свої питання, а ми поки із Олександром Леоновим, який в нашій студії знаходиться, продовжуємо говорити про стосунки України та США. Отож, взагалі... Ну, я хочу закінчити думку, що поставка от такої високотехнологічної зброї, вона це не просто важливий крок з військової точки зору – це стратегічний крок. Це фактично таким чином Сполучені Штати позначають, що Україна є стратегічним партнером, і вони чітко розуміють, проти кого вони поставляють ці джавеліни, проти російської армії. І тому це комплексне рішення на рівні консенсусу політичних еліт Сполучених Штатів. Тому я не вірю, що Трамп от, має на увазі саме те, що... передають. Ну, по-перше, от я не вірю в те, що написала цей американський ресурс. Якщо стосується самої заяви Трампа на G7 про повернення Росії, тут, вочевидь, варто згадати про Трампа, який як бізнесмен написав купу книг, які дозволяють зрозуміти, як він думає, от, мистецтво заключати угоди і так далі. Ну, нам всім варто це прочитати, щоб зрозуміти дійсно, ну, тому що так ми не можемо. Так, він... Але дивіться, так. Білий Дім ще ж він, в принципі, не відповів на прохання прокоментувати от ці слова. Так, це дійсно і казав, не казав. Крім того, Трамп постійно натякав, що варто було б долучити назад Росію до J8. В принципі, я навіть хочу зацитувати. От він написав, сказав, перепрошую, якби він, тобто Путін, був на цій зустрічі, я би міг його попросити зробити те, що добре для світу, що добре для країни, добре для нього. Ну, це так якось наївно, знаєте, звучить. Ну, чи може це хитрість певна? Що це таке? Що це за слово? А це не хитрість. Тут, я так розумію, два нюанси. Перше, він таким чином хоче натиснути на ту ж Ангелу Меркель, яка виступає проти Росії, а тим же часом виступає не проти Північного потоку, проти якого виступають Сполучені Штати. Це саме тому він так хоче бачити, ну, Путіна він може таким чином тиснути на Ангелу Меркель і казати, ну от ви виступаєте проти Росії в G7, а в той же час будуєте. Ну, поясніть мені логіку. А з іншого боку, от його заява, я думаю, тут є ще нюанс, знаєте, як головокружение від успіху. От він, значить, Кім Чен Іна
затягнув за стіл переговорів і щось у нього вибив, чого не могли зробити до нього. Він думає, що він таким чином і зможе зробити з Путіним. Коли він його затягне за стіл переговорів, натисне і отак раз, і як чарівною паличку, вирішить всі проблемні питання. Тому що насправді, ну і з Кореєю не все вирішено. Це така ілюзія. Ну, а от відомо, що усунули з J-8 Росію саме через анексію Криму. Чи, власне, можете припустити, чи можуть повернути Росію? За яких умов? Ну, вже, я думаю, в J-7 Росію не повернуть, тому що, знову ж таки, повернення відбувається консенсусом. Угу. І вже та ж Канада заявила, що поки Крим російський, поки Росія окуповує Крим, угу. Росія в J-7 не повернеться. Угу. Будемо сподіватися. Тоді до наступної теми. Європарламент вимагає негайно звільнити Сенцова та інших політв'язнів. Сьогодні європейські депутати ухвалили резолюцію з вимогою до російської влади негайно та беззастережно звільнити Олега Сенцова і всіх інших незаконно затриманих в Росії і в Криму громадян України. Резолюція також закликає ЄС виступити із засудженням порушення прав людини в Росії і спроби приховати їх під прикриттям чемпіонату світу із футболу. От скажіть, будь ласка, що це по суті за резолюція? Це от такий просто жест стурбованості, як це завжди, чи це якісь реальні вже кроки на шляху до звільнення заручників? Ну, на превеликий жаль, звільнення заручників залежить від однієї людини. І дійсно, і Україна намагається затягнути якомога більше структур людей для тиску на Путіна. І ця резолюція – це фактично ще один показник, ще один крок для того, щоб показати Путіну, що про це пам'ятають, не забули. На превеликий жаль, більш сильних кроків у Європарламенту немає. Хоча от такі речі, вони чому важливі? Не тільки тому, що от вони позначають стурбованість, що вони позначають те, що Європа, ця проблема, як кажуть, на столі, а воно важливо ще з тієї точки зору, що союзники Путіна, які намагаються там казати про треба зняти санкції, треба щось там повернути в J7 і так далі, що фактично аргументації для реалізації немає, тому що ті ж ПАРЕ, вони побудовані на принципах захисту прав людини. І коли хтось із делегацій, наприклад, італійців, там, правих і так далі, буде виходити це казати, ну, це буде суперечити взагалі принципам цієї організації. І так далі. Тому це важливо, але, на превеликий жаль, знову ж таки, треба констатувати, що все залежить від однієї людини. Тобто я правильно розумію, що Росія як? Вона що? Вона ігнорує такі от подібні резолюції, от такі заклики, стурбованості? Ну, вона не те, що ігнорує, тому що все ж таки і відбуваються і обміни, і давайте згадаємо, що того ж Геннадія Афанасьєва повернули з іншим полоненим. Інша справа, що їх випустили, тому що вони були теж нездорові і, в принципі, боялися, що з ними щось трапиться. Тому знову ж таки, треба говорити про те, що дійсно Європа тисне, але вочевидь, що нам би хотілося, щоб це було більш сильно і дійсно, скажімо так, якщо зважати на принципи, на яких побудована Європа, це мало би бути більш радикальні дії. Ну, ми сподівалися, що от, можливо, відбудеться обмін Вишинського, керівника РІА Новості Україна, на того ж Сенцова і та інших політв'язнів. Ми сподівалися, що, можливо, до чемпіонату світу з футболу Путін помилує, так? Так. Цього не відбулося. Безумовно, і це дійсно, я так розумію, були сподівання у багатьох, і я не виключаю те, що були сподівання у багатьох, що Путін щось таке обіцяв. Комусь із західних лідерів. Ну от зараз, знаєте, українська влада використовує всі, навіть фантастичні можливості. Давайте згадаємо, що тих же кримських татар
обміняли за посередництвом турецького президента, який, в принципі, з Росією, з Путіним має непогані стосунки і має дуже добрі стосунки з українським президентом. От будемо сподіватися, що щось вдасться зробити додатково, тому що, знову ж таки, коли мова йде з, ну, фактично, диктатором, то тут цивілізовані правила гри, вони не грають. Угу. Ну, і, але все ж таки відомо, що омбудсмени Росії і України домовилися відвідати по 34 чи 35, не пам'ятаю, політв'язнів, так. Так, як в Росії, так в Україні. Скажіть, по суті, що це може дати, це, зокрема нашим політв'язням? Я думаю, це важливо. По-перше, дуже дивно, що попередній омбудсмен цього не робив. Тому що, вочевидь, коли відвідує людину, яка знаходиться у в'язненні, то можна зробити, ну, хоча б зрозуміти, в якому стані людина, який стан здоров'я і так далі, і вже тиснути через те, що треба рятувати. Тому що є, здається, один із наших полонених циклів, який в дуже поганому стані. І його теж треба рятувати. Взагалі, дуже багато наших політв'язнів в Росії в здоров'ї, на превеликий жаль, в не дуже доброму стані. І знову ж таки, от повертаючись до вашого питання, в Україні знаходяться і військові, яких засудили за те, що вони воювали на Донбасі проти України. Так. І Росії байдуже до їх долі. Якщо Росії байдуже до їх долі, якщо байдуже рідним цих людей, які фактично, ну, ніяк не піднімають це питання, то зробити щось додатково дуже важко. Зрозуміло. І не так багато часу залишається. Ще зачепимо одну тему. Апеляційний суд округу СВЕ задовольнив клопотання ПАТ «Газпром» і виніс наказ про призупинення виконання рішення Стокгольмського арбітражу щодо спору між «Газпромом» і «Нафтогазом» в рамках контракту на транзит газу. У прес-службі «Нафтогазу» заявили, що згадане рішення суду є тимчасовим. В українській компанії заявили, що рішення означає, що подальші дії «Нафтогазу» за процедурою стягнення 2,6 мільярдів доларів з «Газпрому» тимчасово припинені. От як розуміти таке рішення і як взагалі от ви розумієте всі оці перипетії довкола «Газпрому» і «Нафтогазу»? Ну, очевидно, що це йде судова війна. Україна виграла арбітраж в Стокгольмі, і зараз «Газпром», очевидно, намагається якимось чином, якщо не отримати реванш, то от дійсно призупинити. Тому що це, насправді, технічна річ, призупинення виконання, тому що будь-який день він коштував «Газпрому», здається, півмільйона доларів, і це така чималенька сума. Якщо триває розгляд апеляції, який може тривати роками, то це може вилітати, ну, коштувати дуже багато. І тому, очевидно, єдине, що от дійсно не зрозуміло, чому суд виніс рішення без запрошення української сторони, але тут, скоріше, питання до правників-міжнародників, тому що я не дуже знаю, як відбуваються такі процедури в міжнародних судах. І як розвиватимуться події далі, на ваш погляд? Ну, я думаю, що дійсно команда «Нафтогазу», вона, в принципі, довела, що вони найняли людей, які ведуть справи в міжнародних судах, достатньо грамотних, тому що вони дійсно виграли у «Газпрому» декілька позовів, які, в принципі, не тільки відбили претензії «Газпрому», а й фактично змусили заплатити реальні гроші, які, в принципі, «Газпром» має повернути. Тому що, знову ж таки, поки що мова йде про стягнення і про цю відсотки, які «Газпром» має платити. Справа не призупинення, вона йде. Тобто, знову ж таки, це технічне рішення, воно неприємно тим чином, що воно трохи послаблює той режим тиску на «Газпром»,
який вибудувався після рішення арбітражу. А скажіть, а на звичайних українцях як це відобразиться? Ну, на звичайних українцях це жодним чином не відіб'ється, тому що відбилося б в тому випадку, якби Україна в Стокгольмі програла Газпрому суд по бірі або плати. Тому що тоді Україна би змушена була заплатити Газпрому десь 70 мільярдів доларів. Вочевидь, ціна газу була би просто захмарною. Зрозуміло. Дякую вам за таке обговорення дайджесту новин основних подій дня. Я нагадаю, що в нашій студії був Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Це була програма «На часі». Альона Зінченко, бережіть себе та свою країну. Це дуже важливо.